указом президента визнано пріоритетом, вседержавним пріоритетом визнано захист прав дітей. В зв'язку з цим генеральним прокурором внесено зміни до структури Генеральної прокуратури і до прокуратури в загальному. Зокрема, створено управління захисту прав дітей в Генеральній прокуратурі, а на місцях – ювенальні прокурори. Це прокурори, які будуть займатися безпосередньо захистом прав дітей. Наші неодноразові перевірки, щорічні проведені, показали, що чимало порушень прав дітей допускається в закладах і органах освіти. У Тернопільській області вже створили телефонні лінії, за якими діти зможуть повідомити про порушення їх прав вдома чи у школі. Зателефонувати можна безпосередньо до ювенального прокурора. Необхідні телефони будуть оприлюднені у школах на дошках оголошень. Розглядатимуться навіть анонімні повідомлення дітей. Гаряча телефонна лінія вже давно працює для батьків та учнів в обласному управлінні освіти. Зателефонувати туди можна кожну другу та четверту середу місяця. В основному на неї звертаються дорослі. Це звертаються педагоги або батьки. Якщо брати аналіз по зверненнях, то я вам скажу, що 80% звернень, вони всі йдуть і анонімно. Особливо, що стосується дітей, які навчаються в школі. Тобто батьки не хочуть називати свої прізвища, але ми обов'язково по фактах розбираємося, що стосується якихось проблем, які є в певній конкретній школі в області. Зі своїми скаргами учні можуть також звернутися до дільничного інспектора, начальника або старшого служби кримінальної міліції у справах дітей, начальника громадської міліції, рай або міськвідділу. Листівки з телефонами правоохоронці вже направили у школи. Це для всіх повідомлень, це не стосується, чи, як ви говорите, повідомлень про вчителів, це різного роду повідомлення, і на які ми будемо реагувати. Крім того, з того ж випадку, якщо не вирішується питання на місцях, ми рекомендуємо в цій же листівці звернутися до керівників служб обласного управління. Це буде мій телефон. Такі листівки вже розміщені по школах і інших навчальних закладах.